Один з рецензентів тексту, який я тримаю в руках, влучно відзначив. Ці оповідання – спогади про Москву нульових. Написані від першої особи, але це не збірка, а цілісний твір у трьох діях. До виходу в світ цього тексту зацікавлені особи знали хіба одного Помиранцева – Ігоря. Поета, прозаїка, драматурга, культового радіожурналіста. Його син Пітер – британський публіцист і телепродюсер, письменник і одночасно дослідник, хоча точніше було би сказати прозектор російського медіапросторі. У російському соціумі, констатує Пітер, ми бачимо систему вічних маніпуляцій. Вранці ти демократ, вдень комуніст, увечері олігарх. У Росії, веде він далі, вся система так часто і так багато бреше, створюючи таке розмаїття реальності, що вона сама повинна збожеволіти. Це не питання божевілля однієї людини. Божевілля закладена в самій системі. Саме з цією божевільною системою всім нам, українцям, а також решті світу, і доведеться мати справу впродовж наступних років. Ну, якщо не десятиліття. Пітер Помиранцев. Нічого правдивого і усе можливе. Пригоди в сучасній Росії. Моя книга.